Є в нас така традиція, ми кожного дня зазираємо за перебрік. Що в них там? Давайте дізнаємось. Мовне питання, панове, стоїть не тільки в Україні ребром. Деколи встає. Деколи встає. Періодично підкидають нашому суспільству різні, скажімо так, пігулки інформаційні, так, які примушують наші організми реагувати відповідним чином. І встає мовне питання знову. Встає воно не тільки в нас, а й там за перебріком. Українська – це діалект російської. Сенатор Російської Федерації влаштував суперечку з екс-нардепом на РосТБ. Скандальний російський сенатор Франц Клінцевич – комуняка. Тільки між нами. Влаштував суперечку з українським екс-нардепом Олександром Ковтуненком через пропагандистські псевдоісторичні штампи. Ми можемо побачити відео. Франц Адамович, ви повинні слухати свого президента. Володимир Володимирович прямо сказав: Київ первичен, Москва вторична. Ви говорите о імперском строительстві останні 350 років. Що покурив сьогодні? Ми говоримо о імперском возрожденні 1100 лет, который имеет поскольку... Александр Владимирович, ну ви зачем сочиняете стоїть? Да Путин никогда такого не было. Не говори, не говори. Александр Владимирович, мы с вами, мы с вами, вы как украинец, а я как белорус, говорим на диалекте русского языка. Давайте успокоимся. Нет, неправда. А Киев? Не, мы с уважением ко всем, но имперцы и правильно. Мать городов русских. Перестаньте. Мать городов говорил на украинском, России вообще не было. И Москвы. Киев не мать. Он отец. Саш, то мы с тобой на диалекте говорим? Он отец. И взагалі-то Киеву, насправді, цій назві не так вже багато років до того, як цей населений пункт, звідти ми зараз транслюємо свій радіосигнал телевізійний, так, він мав іншу назву. І це описано греками. І це був Самбат. Дехто каже, що це був не Самбат, а, якщо правильніше його назвати, був Шабат. Ну, а річка Дніпро не завжди була Дніпром, правда? Що ми полюбляємо з вами під час різноманітних наших національних і інших свят вжити? Коньяк Борисфен. У нас є баскетбольний клуб з аналогічною назвою. Так називали колись Дніпро. І якщо ще глибше, там, розумієте, таке полізе, що насправді можна і погодитись, що російська мова – це діалект шумерської. Шумери, ви не проти? Мовне питання стоїть ребром. У центрі Москви спалахнув масовий протест. З'явилися фото і відео. Нам же ж постійно певні політичні сили, які ведуть парламент, там їм гарантують там 14 якихось відсотків, там здається, чи 8, я вже не пам'ятаю, так? Вони кажуть, давайте дружить, там ми ж браття. І от Телеміс продемонстрував імені Дрюші Малахова, що ми ж браття. З ким братаєшся, з ким дружиш, в принципі, у того і переймаєш дещо, так? Ми ж постійно обмінюємось з тими, з ким дружимо. Але ми менше від них беремо. Що ми можемо від них взяти? Ну, наприклад, неможливість взяти у виборах в міську думу, так, московську, представникам несистемної опозиції. Що таке несистемна опозиція в Росії сьогодні? Це ті політичні рухи, ті соціальні рухи, яким не дали в Кремлі дозволу на те, щоб брати участь у виборах. Ей, так, чекайте, нам теж це потрібно перейняти. Я щось не розумію. У центрі Москви 14 липня зібралася акція протесту через масовий недопуск на вибори в міськдуму представників позасистемної опозиції. А хто в них системна опозиція? Про всяк випадок нагадаємо. В них системною опозицією є комуністи на чолі з Зюгановим. Ще той опозиціонер. Він як Путіну скаже, розумієш, правду матку отак. Отак. А одразу Путін хапається за свій термос. У нього ж спеціальний термос є, так? А хто в них ще з системної опозиції? Ну хто? Жирік! Він як скаже, розумієш, скаже, Володимир Володимирович, ви цар! Ура! Критика така, критика. Протестувальники дійшли до мерії Москви по Тверській вулиці. Колону очолили опозиційні політики Ілля Яшин і Любов Соболь. Присутні біля будівлі мерії Москви скандували: «Собяніна у відставку! Допускай!» За оцінками російських ЗМІ, в акції взяли участь від 300 до 2 тисяч осіб. Хтось скаже, боже мій, там 300-2 тисячі якихось дурнів вийшли. Ну, це ні про що не говорить. А ви спробуйте вийти в Москві на якісь протести. Ну, якось так, знаєте, в них цим складно, дуже складно. І дехто топить за те, щоб і в нас було складно.
Захід спочатку було заявлено як зустріч муніципальних депутатів зі своїми виборцями. Перед присутніми виступили кандидат. І ось там, звичайно, все це закінчилось арештами, затриманнями, кійками, сльозогінним газом. Дуже швидко все прибирають. Подивимось, давайте. Знімай! Ну, ми звук не можемо дати, тому що там специфічна лексика. Ну, діалект шумерської, наскільки. Ми ж домовились, так? Так. Діалект шумерської. Є з чого, в принципі, і перейняти. І в Міністерстві іноземних справ Російської Федерації МІД російський і Лавров по сьогоднішній день якось так, в них пам'ять коротка, і у росіян, і у нас. Пам'ятаєте про 300 кіло коксу з Аргентини, які намагалися з їхнього посольства аргентинського переправити в Москву? Щось десь якось ця справа зав'яла, розумієте, всі про це забули. Не доїхав. Так, а мені цікаво, де, що і як, і якої якості був кокс. Там ж потім заявили, що під час переправки цього коксу в Москву відбулася усушка і утрушка, і доїхало не 350, а 310, вибачте, 40 кіло. Кіло коксу десь по дорозі. Хтось гарно погуляв. Речові докази зникли. В них там мільярди грошей в якості речових доказів, які зберігалися відповідно де, зникають. Тому що ФСБшники, розумієте, крадуть речові докази. Зараз ці ФСБшники бігають по всій Росії, ховаються на Кавказі. Про це ще поговоримо. В МІД Російської Федерації заявили, що заборона США на інвестиції в Росію обездолит американських пенсіонерів. Яка турбота про американських пенсіонерів, панове? Як заговорили? Запретами на інвестування в російську економіку американські власті лишать доходів своїх граждан, включая пенсіонерів, заявили в п'ятницю в МІД Російської Федерації, коментуючи антиросійські санкції ініціативи в США. Що з цього приводу думають американські пенсіонери? Нам поки не відомо. У мене є кілька пенсіонерів в Америці, які є громадянами Сполучених Штатів, мої родичі, так? Тьотя Оксана. Треба зателефонувати. Слухай, і своїм треба. У мене теж є Чикаго, бабуся. Що вона там думає з цього приводу? Я скажу, що Путін турбується про вас? Ні, вона відповість некоректно. Вони, може, про це і не знають. Спецслужби США і Великої Британії, пишуть російські ЗМІ, готують дезінформацію про оточення Путіна, а також дезінформацію про керівництво Російського міністерства оборони. Как сообщила российские ЗМИ, неназванный военно-дипломатический источник, неназванный, эту фейковую информацию собирается использовать для обоснования новых антироссийских санкций, по словам источника, джерела. Так, в общих чертах эта компания повторяет сценарий так называемого «Панама-гейта» в 2015 году. Информация, по сведению РИА, будет вбрасываться в медийное пространство через аффилированный с Госдепом США НКО и признанный в России и иностранными агентами СМИ, в частности, «Радио Свобода» и «Настоящее время». Чекаем вас с нетерпением, панове. Хороший анонс. Мы уже... придбали квитки в перший ряд. Саш, не тішся. Так. Насправді, мене цікавить інша інформація. Тут ж конспірологи всього світу після саміту G20 турбують себе питанням, не сплять ночами. Що вживає Путін? На саміті G20 в Японії, так, коли там в місті Осака зібралися представники 20 найрозвинутіших країн під час фуршету святкового урочистого, так, всі пили і їли, ну, одне і те саме, так, всім розливали офіціанти, там, кому вино, кому щось інше, лише тільки Путін прийшов зі своїм гермотермосом. Саш, мабуть, там щось що це за гермотермос? Особливе. Давайте пригадаємо, глянь. Ну, насправді, от що думав в цей момент Трамп? Він теж оригінал. Думає, ну, Вован, взагалі загнався. Обігнав. Це параноя. Він настільки нас боїться, що не може ризикнути з нами з'їсти і випити. Глянь, навіть прем'єр-міністр Японії, ну всі, і тільки цей з термосом. Там нібито в цьому термосі потім Пісков сказав, що там якийсь спеціально приготований для Путіна чай. Спеціально розроблений з використанням нанотехнологій в Сколково гермотермос. Враховуючи те, що ми не знаємо про керівника ядерної держави, про його особисте життя нічого, так? Ми не знаємо, де його дружина. Кажуть, там інформація про неї з'являється, що вона щось сказала, десь була, фото, відео немає. Ми не знаємо, де його діти дорослі, так? Де його внуки нібито там є. Тобто
за великим рахунком, якщо розглядати отак от просто Путіна як звичайну людину, так, ними мали б зацікавитись правоохоронні органи. Тобто, на загальних підставах його родина зникла безвісті. От були, потім не стало. Звісток немає. Тому, я думаю, певні люди все-таки знають. Пройде час, і, можливо, ми дізнаємось, що було і є, періодично з'являється в цьому термосі. Може, там якийсь напій довголіття? Там, можливо, там навар. Саша. З християнських цих от. Ну, а що? А ну, а як? Просто такі вчинки тільки зайвий раз нас підштовхують до різних таких от версій. Насправді, це ознака параної, реальної параної. Страх. Страх і людина, яка стоїть на чолі такої держави, тим більше ядерної, з такими параноїдальними якимось симптомами, ну, таке вже було. Йосип Віссаріонович, панове. Про всяк випадок. Ну, я до всіх навіть симпатиків Путіна звертаюся. Задумайтесь, де його діти? А вони кажуть, знаєш, там, значить, так надо. Ну, з тих от представників 20 найрозвинутіших країн, з якими знаходився Путін там, про їхні сім'ї, все відомо. Саш, слухай, це нас бентежить, а їм там нормально в Росії. Вони навіть про це не думають, ніхто не говорить про це. Пройдуть роки, і ми дізнаємось, що в тому термосі. Ти впевнений, що ми дізнаємось? Хтось розкаже. Ну, якщо нам не розкажуть, ми придумаємо. Повернемось за кілька хвилин.